Так званого податку на айфони, тобто на дорогу електроніку, скоріше за все не буде. Про це відео НВ розповіла голова бюджетного комітету парламенту Роксолана Підласа. Урядовці разом з нардепами розглядали подібні стягнення заради фінансування мобілізації. Проте, каже нардепка, це може навпаки нанести збитки. Якщо нелегально возити буде дешевше, ніж платити податки, то, очевидно, ніхто не буде платити ці додаткові збори до державного бюджету. А ось збільшити інші податки чи навіть комунальні тарифи можуть. Проте це буде залежати від масштабності нового призову. Буде все залежати конкретно від кількості, яку військові будуть намагатися чи казати нам, що вони мобілізують. Загалом урядовці разом з парламентом нарахували, що на мобілізацію треба приблизно 322 мільярди гривень. І це базові потреби. Тобто цю суму можна зменшити в єдиному випадку – зменшення кількості мобілізованих. Для цієї кількості військовослужбовців ми обрахували їхнє навчання, екіпірування, грошове забезпечення на їхній період служби, тому що ми розуміємо, що мобілізація ні 400 тисяч, ні 500 тисяч осіб одномоментно неможлива. Також ми врахували туди харчування і дрібні побутові видатки, які потрібно забезпечувати для військовослужбовців на фронті. Ще близько 400 мільярдів хочуть витратити на закупівлю та модернізацію військової техніки. Тут можуть бути зміни, але я, відверто кажучи, не думаю, що потреба зменшиться значно. Тут я більш бачу потенціал до зростання потреби у військовій техніці і в 2024 році, і в 2025-му. До того ж, нові призовники будуть утворювати нові формування – бригади, роти, батальйони, тож на техніку гроші точно будуть потрібні. Загалом це понад 700 мільярдів. Звідки їх візьмуть? В першу чергу з податків, які існують зараз. Адже всі такі виплати і зараз намагаються спрямовувати саме на армію. А от стягнення, що йдуть до місцевих бюджетів, обіцяють не чіпати. Ми розуміємо, що і міста, і громади повинні мати ресурси для свого життя і для підтримання життєдіяльності громади. Гроші шукатимуть і в інших джерелах. Приватизація, кошти від конфіскації та продажу російських активів. Потім це можуть бути кошти від здачі в оренду державної і комунальної власності. Ми можемо зменшувати видатки. Тобто все це лише теоретичні розрахунки. Скільки грошей насправді знадобиться на мобілізацію, невідомо. Адже спочатку парламент має ухвалити так званий мобілізаційний законопроєкт. Потім Міністерство оборони має визначитись, як буде проходити мобілізація, скільки українців доведеться призвати та за який період. І лише тоді уряд має порахувати, скільки ж все це буде коштувати. Проте парламентарі вже зараз припускають, що деякі податки можуть зрости для того, щоб забезпечити армію.